За словами місцевих жителів, міст не перший рік аварійний, а останній різкий підйом рівня води став для нього в прямому сенсі переломним. Опора не витримала натиску води і просіла практично на 1,5 метри. Як зазначають очевидці, наслідки могли бути набагато серйознішими. Адже до вищезгаданих подій, окрім легкових автомобілів, міст активно використовували і вантажівки. Фура йшла, і тут стала, і все провалилося. Добре, що не впала фура. Шофер став назад, дав, і після того, от така ще річка більше була. От там дерево впало, замулило, і все зогнулося. От так і сталося. У будь-якому разі тепер користуватися переправою можуть лише пішоходи, хоча деякі місцеві жителі стверджують, час від часу ризикують проїжджати і легкові авто. На свій страх і ризик ходимо. Через цей міст його навіть не перекрили, не зробили нічого, казали. А коли ремонтувати будуть, ми поняття не маємо. Тут навіть і тепер все возять через міст. Нашим людям то не помеха. Тобто немає проблем? Ні, вони забрали, тут стояли бетонні блоки. Людям поїде, що весну зроблять. Весну міст зроблять. Люди забрали руками бетонні блоки і на машинах туди, хопа, туди-сюди. Щодо реконструкції мосту, то на сайті голови Закарпатської ОДА вже з'явилася інформація з цього приводу. Пошкоджений паводком у листопаді минулого року міст одразу після природної стихії оглянули фахівці, зазначає Геннадій Москаль. Уже готовий проєкт відновлення мосту, документи направлені в Київ на експертизу. Після того, як уся документація буде готова, обласний та міський бюджети виділять вказані в кошторисі кошти. Затим оголосять тендер, а той, хто його виграє, здійснить відновлювальні роботи, зазначається на сайті Геннадія Москаля. А поки валявці чекають на реставрацію переправи. Варто зважати на останні прогнози синоптиків, а вони невтішні. Відлига і опади створюють паводконебезпечну ситуацію, і є дуже велика вірогідність, що рівень води тут знову підніметься. То, що не знесе в цьому випадку річка цілий міст, невідомо.